Дмитро Колосовський – власник приватного заміського будинку. Постійно живе тут з родиною трохи більше 4 місяців – відтоді, коли почався карантин. У 2016 році чоловік встановив сонячну електростанцію. Панелі та трекер обійшлись йому приблизно 25-27 тисяч доларів. Чоловік говорить, довго вагався, куди інвестувати гроші. Власна сонячна електростанція виявилася вдалою ідеєю. Це перша інвестиція. Держава гарантувала надходження у виді зеленого тарифу, тому я прорахував, що це навіть вигідніше, ніж класти гроші на депозит. Та на сьогодні вона вже згенерувала достатню кількість електроенергії, та я почувствував, що кожного місяця приходять гроші мені на рахунок, та я маю від цього вигоду. Загальна потужність сонячної електростанції становить 20 кВт в годину. Це вважається середньою потужністю, говорить Дмитро Колосовський. Найвища для приватних будинків – 30 кВт. Така станція генерує майже 3 тисячі кВт щомісяця. На забезпечення будинка площею 250 квадратних метрів чоловік витрачає в літній період 1 тисячу кВт. Решту продає по зеленому тарифу. За кожен кВт виробленої зайвої енергії чоловік отримує 18 євроцентів або 4 гривні від Миколаївобленерго. Дмитро говорить, за таких умов вартість сонячної електростанції може окупитися десь за 5-6 років. Одна з головних проблем – це коли в мережі бувають перепади електроенергії. Тоді станція не виходить на свій режим, може вийти в аварію, тоді станція може не працювати, коли або фаза пропала, або щось якісь напруга висока чи низька. Оце найголовніша проблема. Скажу так, що це не дуже часте явлення, але воно є. Серед населення є думка, що кількість енергії, яку виробляють сонячні панелі, впливає на удорожчання загального тарифу на електропостачання для населення, говорить Дмитро Колосовський. У нас є дорога сонячна електроенергія, дорога електроенергія з теплоенергостанції та дешева атомна електроенергія. Ця вся електроенергія змішується в одному бідоні, як то є по-простому казати, вона перемішується і виводиться середня арифметична вартість електроенергії, яка продається вже споживачам. Тобто, чим більше буде з цих станцій, тим трошки буде дорожчати електроенергія. Але домашні станції – це одне, а я повторюю, що електроенергія ця споживається сусідами, вона тут розподіляється по місту. Але в нас багато є ще промислових станцій, які займають найбільшу долю ринка в обсязі виробництва електроенергії з сонця. Тариф на електропостачання для населення формується з урахуванням кількох складових. Ціни на ринку електричної енергії, тут враховуються її види – атомна, гідро, сонячна тощо. Транспортування, податки. Йдеться про сонячну енергію, яка виробляється в промислових масштабах. Домашні сонячні електростанції посідають малий відсоток і не впливають на формування загального тарифу, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївська електропостачальна компанія Валентин Лінченко. Тариф взагалі для населення є дотаційним. Тобто, якщо подивитися ринкову ціну електричної енергії, додати до неї послуги, що йдуть з передачі до розподілу, це буде понад 2 гривні. Те, що люди сплачують до 100 кВт по 90 копійок, да, а свише 100 кВт по рублі 68, цей тариф встановлений державою, він діє до кінця цього року незмінним. Є інформація, що він також буде продовжений в подальшому, але він є збитковим. І тому він як дотаційним. В Миколаївській області вже є 800 домашніх сонячних електростанцій. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.